Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Сьогодні на Тернопільщині розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вчителів. Тестування входить до сертифікації педагогічних працівників. В області взяти участь у тестуванні можуть 66 педагогів. Про це повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. За її словами, тестуватимуть вчителів початкових класів, які мають педагогічний досвід роботи не менше 2 років. Метою сертифікації є виявлення і стимулювання педагогічних працівників з високою професійністю і з високою майстерністю. Цьогоріч процедура сертифікації трошки змінена, це визначено положенням. Зокрема, вона поділяється на таких 3 етапи, першим з яких буде незалежне тестування, яке проводить Центр оцінювання якості освіти, так зване ЗНО для педагогічних працівників. Другим етапом буде самооцінювання їхньої професійної майстерності, підготовка портфоліо. І вже третій, завершальний етап – це практичне оцінювання практичного досвіду за допомогою освітніх експертів на місцях. За словами Наталії Моравської, в Україні тестування можуть пройти близько 2000 педагогів. Ті, які успішно складуть сертифікацію, зможуть отримати 20% надбавку до заробітної плати. Ця сертифікація зараховуватиметься як проходження чергової та позачергової атестації. Відсьогодні в Тернополі починає діяти заборона на проведення масових заходів у приміщеннях. Про це повідомив начальник міського управління культури Олександр Смик. За його словами, таке рішення вчора прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю в області. Він розповів, які масові заходи управління може відмінити. Інформативна хвиля про епідемію грипу і про пов'язані із епідемією наслідки спонукала до широкого зібрання медиків, представників спорту, культури, громадських організацій і спонукала для створення штабу. На цьому штабі 14 числа, тобто вчора, було прийнято рішення по невідкладним заходам, які могли б упередити, не дай Боже, розширення цієї вірусної пневмонії. У всіх наших закладах, закритих приміщеннях до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалися такі заходи, напевно, ми їх призупинимо. Нагадаю, вчора під час брифінгу в Тернопільській міській раді начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак повідомив, що епідемії грипу А в Тернополі немає. За його словами, показники захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції нижчі епідемічного порогу. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ розцінюється як стабільна, і незважаючи на низький рівень реєстрації захворюваності на грип та ГРВІ, відмічається високий показник госпіталізації. Інтенсивний показник захворюваності ГРВІ на другий тиждень склав 440 випадків на 100 тисяч населення, що становить 64,6% від орієнтовного показника визначення низького рівня початку епідемії. Тобто низький рівень початку епідемії становить 681 випадок на 100 тисяч населення. Бачимо, що до найнижчого показника ще не вистачає 35%. За другий тиждень в порівнянні з аналогічним тижнем 2019 року маємо приблизно однакові показники. Як повідомив головний лікар Тернопільської міської лікарні номер 2 Ростислав Левчук, із середини грудня у міській лікарні номер 2 від пневмонії лікувалося 30 пацієнтів, з них 3 померли. У жодного із них не діагностували вірусну пневмонію. Учасники молодіжного націоналістичного конгресу, які їздили на схід України із повстанським вертепом, повернулися в Тернопіль. Про це розповів голова секретаріату цієї організації Василь Капустинський. За його словами, перед поверненням у Тернопіль виступили на Софійській площі у Києві. Ось відео, як це відбувалося. Добрий вечір тобі, пане! Радуйся, ой, радуйся, земля!
Нагадаю, на схід України з Тернополя повстанський вертеп молодіжного націоналістичного конгресу вирушив 8 січня. Поїхали 10 учасників до вертепу тернополян, також долучилися троє львів'ян та дівчини з Дніпра. Ставили вертеп у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці, Бахмуті та Попасні. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа і далі з'являються жиди, які виводять Сталіна. Сталіна, він є в ролі Ірода, головний антагоніст, негативний персонаж, абсолютне зло, нехристиянське. Це ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Учасниця молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Тіцька віншує. Я віншую, як кожен. Най господар жінку вспи. Вистимали синків, як у лісі пеньків. А дочок, як на небі зірочок. Віншую, віншую, бо коли вас ковбаску чую. І доти сі не вступлю, поки всю не злуплю. Такий вертеп учасники конгресу організовують в Тернополі з 2018 року, розповів Василь Капустинський. Молодіжний націоналістичний конгрес діє в Тернополі з 2001 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, у цій організації є 30 учасників. Вони займаються патріотичним вихованням молоді і молодіжною політикою. 40 вихованців Тернопільської музичної школи номер 2 імені Михайла Вербицького підготували різдвяний захід для людей, які проживають у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті. Про це нам повідомив директор музичної школи Василь Коваль. За його словами, захід «Колядують зорі на Різдво Христове» розпочнеться сьогодні о 15-й годині. У геріатричному будинку він відбудеться вперше. На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». І о 14-й годині в Тернополі розпочнеться чемпіонат з плавання «Різдвяні усмішки», повідомила співорганізаторка заходу Катерина Барабаш. За її словами, це чемпіонат Тернопільської спортивної школи номер 1. Відбуватиметься він у спортзалі цього закладу. Участь візьмуть близько 80 дітей віком 9-10 років. Змагатимуться в естафетах, в яких братимуть участь також батьки спортсменів, їхні тренери. Після естафет діти пластимуть в басейні дистанцією 50 метрів стилем на вибір. Як нам повідомила Катерина Барабаш, такі змагання в Тернополі організовують понад 10 років. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.